Російські пропагандисти бояться, що Україна може захопити одну або кілька прикордонних територій самої Росії напередодні воєнна зову Богдан Кротевич в інтерв'ю The Washington Post сказав, що Україна може вдатися до таких дій, аби мати важі впливу для звільнення українських територій. Натомість пропагандисти сприйняли ці слова серйозно. Беззахисних міст у Росії вже немає. Висловився один з путіністів. Також він закликав створювати прикордонні війська для захисту від України.